Фенотика, смірнотика, політика, макроосвіта, трагузія, аналітика, ліпітера, посі психімо сернити мазісас, і ніхіменія потимусі кісас, кепає металикасас, тафтера. Се з'єнися, кемасаса смілай, кевангай, кеваріама сковалай, м'ямана, кієто лагнути свілі. Кінети зміраз, латріса кітремі, психіолі сарка, склава, сехаремі, і лангімені, анатолі. Месеса склеї то мавров то холої, кіоласас, кіхарасас, міролої, пікро, керго. Маврос, ктохос, кісклавос, кікаматис, стенокрдос, адуловтос, Зіватис месас кіго. Стояло би то фіганта каїкі, кітумінанта кріна, кітафікія, стооніро то пилао кітурану, анергіти зуїна зуса керні, вуз, хоріцька м'яс, фронтидас, фермі, местосону. Ось останні са вендро я настеко, кікапністис метен капно на плеко, нахтилі заки глина. Ки капати до стоми на селево, ки апану ту на ксана занденево, тонка йому поваріяся стірана. Ки олархізі, гірізі, цендельйоні, ки мя філізі месесас кльйоні, ки мя зоїзі месі спартара, янотика, змінотика, політика, макросерта, трагузія, аналітика, ліпітера.